першій хвилині рахунок стає вже 3-0. Дивіться, Віда тримає м'яч, плашується, дивиться просто і зовсім не йде грати в м'яч. Там страхував його Франческо Бега, потрібно було, звичайно, викидатися зараз ближче, йти на контакт з Іброю. Треба було йти на м'яч, абсолютно просто закляк на півпозицію, тут щось скакав перед Златаном Ібрагімовичем. 26-й номер Бреші, ну 3-0, не знаю я, що потрібно Бреші.